Три дні у Луцьку змагались школярі 10-11 класів у турнірі з міні-футболу. За першість змагались колективи 11 шкіл Луцької громади. Фінальні матчі відбулись на спортивних майданчиках Луцького ліцею номер 10 та 19-ї гімназії. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк. За підсумками групових ігор визначилась четвірка сильніших, якими стали футболісти Луцьких ліцеїв номер 1, 14, 21 та 27. У першому півфіналі технічно сильніша команда 14-го ліцею поступилась ровесникам 27-го ліцею. І в останній грі не зуміли увійти до трійки сильніших, програвши команді 21-го ліцею. А найголовніший поєдинок за переможний кубок тривав між колективами Луцьких ліцеїв номер 1 та 27. Єдиний гол на початку матчу, який забили школярі 1-го ліцею, вивів їх у лідери турніру. І головний трофей змагань – чемпіонський кубок та золоті нагороди – отримали від директора департаменту освіти Луцької міської ради Віталія Бондаря. Та футбольні м'ячі від фонду Ігоря Палиці тільки разом. Завдання тренера ми виконали, вона нас просила грати в свій футбол. Я думаю, що ми це виконали. Програвали, хіба десь якщо фізично, хлопці чи що менші. Деякі програвали фізично, корпусом, але в цілому у нас все вийшло чудово. Друге місце на турнірі посіли футболісти Луцького ліцею номер 27. Велика заслуга у цьому Вадима Бондаря, котрий добре справився із захистом воріт, за що і отримав відзнаку «Кращий воротар турніру». Сьогодні ми вийшли в півфінал і грали з 14-м ліцеєм. Дуже хороша команда з ігроками, які і в футзальних лігах грають, і ставали чемпіонами України. Але все-таки фарт і сьогоднішня удача нам більш посміхнулася. Ми їх перемогли і в фіналі зустрілися з першою школою, там, де є дуже багато наших друзів. І ми дуже хотіли перемогти, як індивідуально ми були краще, моменти у нас було багато. Ну, не пощастило. Замкнули трійку кращих футбольного турніру школярі Луцької гімназії номер 21. Як зізнається гравець збірної Артем Сергієнко, хороший результат, враховуючи те, що у складі команди були молодші футболісти. Але у них є хороші перспективи у майбутньому. На мою думку, ми зіграли чудово, трішки не вистачило зусиль, можливо. Ну, було складно грати, адже в мене грали менші класи, троє хлопців з 9 класу, один з 7 класу, тільки я з 10 і ще один з 11. Можна покращити свій результат, треба частіше грати разом. Організатори відзначили високий рівень підготовки команд у закладах освіти. Футбол є одним з найбільш популярних видів спорту і улюбленим заняттям на уроках фізкультури. Серед школярів є футболісти, котрі грають за професійні команди. Тому сьогодні вони серед лідерів. І кожна така перемога, звісно, піднімає спортивний рейтинг школи. Підходить до завершення навчальний рік, і незважаючи на війну, незважаючи на тяжкі обставини, наші діти продовжували своє навчання, продовжували розвиток та заняття улюбленими видами, в тому числі і спортом. Це все, звісно, відбулося завдяки нашим силам оборони, захисникам і захисницям. Фонд Ігоря Палиця тільки разом впродовж цього року співпрацював з навчальними закладами нашої громади, допомагав організовувати найрізноманітніші заходи, у тому числі спортивні, для того, аби наші діти ставали розумніші, сильніші та найкращі. Ми гарно маємо співпрацю з фондом «Тільки разом» Ігоря Палиці і проводимо неодноразово, щотижнево, різного формату змагання з різних видів спорту. Вони нас постійно підтримують щодо матеріального забезпечення навіть закладів освіти в частині фізичного виховання, власне, є проведення відповідного роду змагань. Систематична організація турнірів дає змогу вчителям фізичної культури планомірно готувати команди, а дітям вдосконалювати свою майстерність. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.